Всім привіт. Ось на PV1 0 Вт. Показує 13,9 вольт. Це вже другий день таке. До речі, вольтаж змінюється. Але схоже, що щось не так. Я припускаю, що обірвали десь провід. Ось вони ці панелі. Зараз полізу, подивлюсь, що йому не так. Могло снігом чи ще якось. Ну, от тут все з'єднано, там з'єднано, там теж. Але ж десь щось не те. Нічого не видно. Самі панелі отак, в принципі, мають працювати, сонце є. Ну, не працює нічого. Тут. Треба брати вольтметр. За вольтметром буду шукати. Сонце таке добре, ці панелі добре, якраз завжди видавали, воно південь повернеться. Отак від сонечка. Вже другий день не працюють. Зараз розберемось. Спробую перевірити вольтметром, виставив DC. Вимкну панелі. І відключаю їх. Так. Отак. Так. Включили. Сюди, це сюди. Так. Щось не те відбувається. Дивіться. Не розумію. Що це таке може бути? Вольтаж скаче. Щось не те. Відключаю назад. Так. Ну, дивіться, як я і казав, вольтаж змінюється на ній 14 вольт. Тобто було 12, тут 13, тепер 14. Але і на цьому все. Треба лізти знов наверх і шукати обрив десь.
На інверторі відключив, перевірив, напруга скаче. 12, зараз 28 вольт там показує, але має бути як мінімум в 10 разів більше, тож десь є обрив. Візуально всі з'єднання цілі, але точно щось не так. Тобто, щоб перевірити, зараз почну від самого початку, від'єдную ось тут. От. І від'єдную. Де ще від'єдную? І від'єдную он там, з іншого краю. Це оцей провід, щоб перевірити напругу на всіх панелях. А потім буду по одній панелі відключати і дивитись. Так. Я вже, здається, знайшов, де проблема. Отак бру, з'єднання перевіряю. Тут ніби все міцно тримається. Піду зараз покажу там, що я знайшов. Оці штатні з'єднання. Це те, що я робив. Не знаю, чи то мій косяк був. Чи що йому сталося. Але тут спробував. Тут міцно тримається все. А отут вже розтаяли. Зараз вже парила напруга. Але ні. Так. Зараз покажу. Дивіться. Бачите? Оце. Зараз. Так. Роз'єднаю. Отак. І спробую вольтметром перевірити. Не. 100. Відтягую. Нічого не змінюється. 100 вольт маємо. Проблема, можливо, була в тому, що не до кінця було вставлено. Отак треба, до щелчка. Вставляємо. Тоді затискаємо. А тепер цікаво, чи допомогло. Підемо подивимось. Дивіться, допомогло. Тобто оце було воно. Ну, мій косяк, припускаю, не до кінця вставив. Але чому ж воно працювало півроку? А може його снігом навалилося і на провода і розімкнуло. Тож отаким простим маневром вдалося оживити панель. Ось воно тепер 268 Вт з самого ранку видає. Сподіваюсь, це мені допоможе. От така зараз історія. Навіть заряд батареї пішов. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.